1 червня у Білгород-Дністровському відбулося відкриття таборів пришкільного денного перебування для учнів загальноосвітніх закладів. Вони працюватимуть в одну зміну, котра триватиме протягом 2 тижнів. Відповідно до заяв батьків, в літньому оздоровчому таборі «Сонечко» матимуть змогу оздоровитися 181 дитина. Це діти різних категорій пільгових. Це і обдаровані діти, переможці різних олімпіад та змагань спортивних, а також це діти з малозабезпечених сімей, діти-інваліди, діти учасників АТО та інших категорій. В загальноосвітній школі номер 6 було створено 7 загонів. Кожен з них має свій девіз та емблему. Кожного дня діти приходять у школу о 8-й годині, де вони перебувають до 2-ї години дня. Приблизно о 9-й годині діти отримують сніданок, потім вони йдуть на площадку, займаються. Одні діти йдуть на екскурсії, інші перебувають на території школи, де заплановані для них заходи розважальні. Наприкінці дня вони отримують гаряче харчування, обід. Також для вихованців заплановано багато різноманітних розважальних заходів, адже це сприяє оздоровленню та покращенню їх настрою. Наприклад, 4 червня відбувся конкурс малюнків на асфальті та флешмоб. Під час відпочинку у дітей буде можливість продемонструвати свої таланти, фізичну силу, заплановані розважальні акції, спортивні змагання та естафети. Окрім насиченої програми, підготовленої педагогами, юних акерманців очікують і приємні сюрпризи. Для того, щоб дозвілля дітей було різноплановим та насиченим, для дітей заплановано багато різних екскурсій. Це і до пожежної частини, і краєзнавчий музей, екскурсії різного плану. Також це і відвідування атмосфери кінокомплексу. До школи запрошено Вінницький планетарій. Діти матимуть змогу в атмосфері переглянути зорі. Аби перебування в таборах було безпечним для дітей, медсестра щоденно проводить огляд, також пильнує за дотриманням режиму. Для того, щоб відпочинок дітей був не тільки цікавим, а ще й безпечним, з дітьми проведені інструктажі з правил безпеки та ознайомлено їх з правилом поводження на воді в літній період. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.